вітаю усіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні в нашій студії настоятель церкви ікони Матері Божої Скоропослушниці отець Володимир Бичак. Слава Ісусу Христу, Отче! Слава навіки Богу! У ці передріздвяні дні будемо говорити про духовність, але на початку, як завжди, у програмі довідка відвертих діалогів. Довідка відвертих діалогів. Отець Володимир Бичак народився 16 березня 1979 року у Гримайлові на Тернопільщині. Після школи вступив до Волинської духовної семінарії. По закінченні навчання рукоположився і служив на парафіях у Житомирській, згодом Київській областях. З 2005 року у Тернополі. До 2010 року був священником храму Різдва Христового. З 28 липня 2010 року – настоятель храму ікони Матері Божої Скоропослушниці. Одружений, виховує двох дітей, у вільний час дивиться футбольні матчі, любить рибалити. Отче Володимире, свято Нового року і Різдва Христового, воно якесь дуже добре, особливо і родинне таке. Єдина деталь, як на мене, яка якось трошки затьмарює цю радість, це для деяких людей, що ми якось весь світ, всі християни світу не святкують його одночасно в один день, а християни західного обряду його вже відсвяткували, ми тільки готуємося. Ви колись роздумували над цим, чого це так сталося? Чому таке роз'єднання? Безумовно, це дуже важко сьогодні в християнському світі якби переносити такі розділені торжества, тому що римо-католики святкують 25 грудня, православний світ святкує 7 січня. І безумовно, що якщо брати якусь таку історичну довідку і шукати історії церкви, походження дня святкування Різдва, є дуже багато людських факторів. І ці людські фактори, вони якраз і позначаються на сьогоднішньому моменті святкування. Бо автентичність свята залежить не від людського фактору земного, а залежить від Божого фактору. Тому що Господь народився в Вифлеємі. Господь народився в бідній сім'ї. Господь народився в вертепі не для того, щоб сьогодні люди 21-го століття чи минулих століть назад торгували його народженням і кожен досліджував і доказував, що його Різдво правильніше, а чиєсь Різдво неправильніше. Звичайно, що є і інше свято велике Воскресіння Христове, яке також дає нам те саме зустрічне запитання, чому римокатолики святкують Пасху раніше, а православний святкує пізніше. Відповідь така сама може десь буде звучати, як і для Різдва, але коли приїжджаєш на святу землю, і особливо, коли приїжджаєш в останні дні перед Воскресінням, перед Пасхою, то православною маєте. Православною Пасхою, то чекаєш з таким великим натхненням цього дня, так само, як і всі інші люди, які приїжджають відсвяткувати православну Пасху. На православну Пасху сходить благодатний вогонь. Це явище, яке сьогодні обговорює весь світ і кожна держава, і, напевно, десь на якомусь науковому рівні йдуть дослідження, тому що перед тим, як сходить благодатний вогонь, дві сутки поліцейські ізраїльські обходять весь храм, дивляться, чи немає десь сірників, зажигалок і інших таких предметних речей, від яких міг би з'явитися благодатний вогонь. Вони ретельно це все шукають. Шукають багато людей, тому що близько 11 бригад поліцейських
це роблять. А в одній бригаді поліцейській є десь біля 30 чоловік. Ще й священника обшукують, який заходить туди. Це в першу чергу. Це в першу чергу обшукують патріарха Єрусалимського, Феофіла, і потім обшукують інших представників церков, інших, які є сьогодні на даний момент в храмі гробу Господнього, тому що там, як ми знаємо, служить і Коптська церква, і Вірменська церква, і Ефіопська церква, і Арабська, і Римокатолицька церква. І благодатний вогонь сходить, відбувається таке неймовірне в атмосфері явище, таке, яке неможливо описати людським словом. І хто був, хто бачив, в нього неймовірні відчуття. І коли сходить благодатний вогонь, от тоді всі розуміють, що Господь воскрес із мертвих. І воскресіння відбувається саме тоді, коли григоріанський календар наш каже, що саме в той день має бути Пасха. Але коли, якщо вернутися назад, наприклад, там тиждень чи два, чи місяць, як по календарі Римокатолицької церкви, благодатний вогонь не сходить, то виникає тоді запитання. Якщо православні святкують Пасху, сходження благодатного вогню, то що тоді святкують римокатолики? Але я хочу сказати так, що воскресіння відбулося. І ми є свідками Воскресіння Христового. І від часу Воскресіння Христового до сьогоднішнього дня... Я перепрошую, свідками були, мабуть, тільки апостоли і ближчі люди тоді, а ми вже, мабуть, тільки віримо, що воно відбулося. Ну, ми стаємо свідками Воскресіння Христового кожної неділі, оскільки ми сповідаємось і причащаємося тіла і крові Господньої, і ми вже є свідком Воскресіння Христового, тому що кожної неділі Господь воскрес і сходить на землю для того, щоб освятити її, для того, щоб заглянути в серце кожної людини, для того, щоб очистити, звільнити людину, зцілити людину. Навіть якщо Божа воля на це, воскресити людину із мертвих. Тому що і я вірю, що і до сьогоднішнього часу є святі угодники Божі на землі, які мають дари зцілення, дари воскресіння. Але не чути ніколи не було десь, чи в засобах масової інформації, такого випадку, щоб хтось воскрес. Ви знаєте, такі люди, які мають такі особливо надзвичайні дари, вони не афішуються. Тому що це не є слава людська. Отже, Володимир, мені здається, якби людина зараз воскресла з мертвих, то би про це говорив весь світ. Не думаю, що знаєте, це... Я хочу згадати вам притчу про багатого і Лазаря, Святої Євангелії, про те, як багач звернувся до Авраама, про те, щоб зійти на землю на хвилинку і попросити в Авраама такої милості сказати про те своїм братам, щоб вони покаялися. Але Авраам сказав, навіть якщо і з мертвих хтось воскресне, не йнятимуть віри. Може і так. Може і так. Розумієте, пані Ларисо, справа в тому, що світ, він живе світським життям, світським розумінням, світським ставленням, відношенням. І щоб в світі, наприклад, спостерігати чи десь слідкувати за якимись явищами, такими як воскресінням чи якогось особливого зцілення, потрібно бути духовною людиною. Бо людина, яка не є духовна, а є мирська, земна, в неї пріоритети земного життя. Тому що так, щоб сьогодні взяти, заставити людину прийти до церкви, там, як кажуть до мене, очі, та що ви не можете, візьміть цю людину там за шкварки, там, чи за куртку, чи за якийсь предмет одягу і насильницьким методом приведіть до храму. Ну, Господь, він нікого не заставляє, він дав право вибору. Господь не є тиск і Господь не є знущання. Якщо всіх силою привести до храму, то не буде місця вірі.
в житті. І якщо ми втратимо віру, тоді ми втратимо надію. Тоді ми втратимо і любов. Господь нікого не примушує, не заставляє. Шляхів до Бога є дуже багато. Розкажіть про ваш шлях до Бога. Мій шлях особливий до Бога, бо він почався ще з раннього дитинства. Перший раз в 10 років мене мама привела до храму. І я дякую священнику, який в перший же день побачив, що я дійсно хочу служити Богу. Тому що перший же день, коли я прийшов до храму, мені священник дав свічечку і сказав: «На, тримай цілу службу і нікуди звідси не відходь». І я тримав свічечку, потримав свічечку в руках десь половину служби. І мені стало дуже погано. Я знепритомнів, пам'ятаю, підбігли жіночки в храмі, дали мені водички, помили мене, я відійшов. І от після того дня, після того часу, у мене відношення до церкви стало особливим. Я зрозумів, що щось є в житті таке, щось є в атмосфері людського розуміння таке надзвичайне, чого людина не може зрозуміти, побачити і відчути. І це настільки мене сколихнуло і вразило, що я почав кожної неділі ходити до храму. Мене ніхто не заставляв, ні мама, ні тато. Я один в сім'ї. І кожної неділі я біг до храму. Біг. Я зранку вставав, батьки ще спали, пам'ятаю. А я вставав, вдівався, нічого не їв, нічого не пив і біг до храму. Кожного разу в храмі я відчував якусь таку невидиму силу, яка допомагала мені в навчанні, допомагала мені в спілкуванні з друзями, з однокласниками, з рідними, знайомими. Багато через що в житті пройшов я, тому що в той час, коли тільки пішло відродження Греко-католицької церкви в 90-х роках, то прийшлося зазнати різних утисків, тому що я ходив в православний храм, в православної громади на богослужіння. Так сталося, що у нас дуже багато було в селі греко-католиків, людей, які ходили до греко-католицької громади. В 90-х роках в нас в селі був такий конфлікт довготривалий між громадами. Зараз, на даний момент, слава Богу, конфлікту вже немає. Всі люди примирилися, одні одного люблять, поважають. Хто залишився в греко-католицькій церкві, той донині є. Хто залишився в православній, той донині служить в православній церкві. Але в той час прийшлося багато пережити різного такого випробування. І до мене особисто, і до моїх батьків. Але ми все це витримали. Я закінчив школу, поступив у Волинську духовну академію, яка сьогодні є академією. Але повертаючись чуть-чуть назад, Господь, даючи мені вже більше духовного знання, хотів все ж таки, я думаю, відкрити книжку переді мною, любу першу попавшу. І це виявився такий, називався «Український молитон». Мені мама подарувала його. І всі молитви, які там були, я вперше почав читати тоді, коли дуже важко захворіла моя мама. 15 років, це був 93-й рік, я попадаю, скажімо так, з нею в онкодиспансер. Тернопільський наш обласний онкологічний диспансер. Найстрашніша лікарня, яка може бути для людини. Абсолютно, абсолютно. Те, що я переживав той час, я зараз не можу вам цього переказати словами, оскільки це треба відчути самостійно і це все пройти. Це, напевно, що і кожен сьогодні відчуває син, дочка, матері чи батька свого. От я сьогодні маю таку можливість
приходжу до онкохворих, онкологічний диспансер. Ну, я стараюся туди отак тільки швидко забігти і вибігти. Бо мені важко це дивитися, тяжко переносити. Ну, і безумовно, що інколи такі дні, що просто не можу вийти звідти. Тоді попало так, що мама лежала на третьому поверсі, і на третьому поверсі була така маленька капличка, кабінет, місце виділене під богослужіння. Я не був на богослужіннях в той час, тому що якось так перейнявся переживанням таким, знаєте, як дитина сприймає біль матері. А вам тоді було 15 років. І настільки перейнявся, що просто забув, напевно, в світі про все. Ну, не забув про Бога. І одного разу, коли я краєчком вуха підслухав розмову лікаря лікуючого і батька про те, що мамі залишилося жити недовго, то я побіг в ту капличку, став на коліна. І три дні, три ночі була молитва, проста молитва. Я молився все, що знав, все, що міг, все, що бачив перед собою, простими своїми дитячими словами. Безумовно, що сльози текли рікою, не міг з цим змиритися. Ну і в цей день, на третій день, вже, коли я вже відчув, що якась така невидима сила мене зміцнила на молитву, для молитви, появилася якась така дуже сильна впевненість. І в той самий день, третій, я дав обітницю Богу про те, що я буду священником і буду лікувати людей молитвою своєю. І попросив Бога, щоб Господь дав свою волю на це. Якщо була б Божа воля, значить було б так. Якщо б не було Божої волі, значить, ну, був би я священником, це однозначно, але не робив би тих справ, які сьогодні Бог положив на мене, на мої плечі робити. І коли я прийшов в палату, то побачив, що матері немає. Вона самостійно піднялася і пішла, вийшла там по коридорі десь в місце одне, яке, скажімо так, ми сьогодні можемо назвати місце відпочинку. І коли я прийшов і побачив, що її немає, я вийшов на коридор і питаю лікаря, де ж поділася мама. Дуже великий страх охопив мене, але лікар каже, не переживай, дитино, твоя мама пішла, а зараз прийде. І коли я прийшов в кімнату, дивлюся, мама приходить, така, знаєте, як ні в чому не бувало. І каже, де ти так довго був? Я за тобою шукала. І, знаєте, говорить, як младенець. І три дні вона лежала, можна так сказати, непритомною, не могла ні перевернутися, ні піднестися, тим більше. Чергували батько, хресна мама моя біля неї, і тут мама стала сама і пішла. Тобто сталося чудо. Сталося чудо, про яке я, безумовно, що нікому не говорив багато років. І, Навіть мамі? Навіть мамі також. Але вона сказала, що я пішла в туалет, і я відчула, що в мене от таке щось вийшло, що я от встала і відчула щось таке особливе, що такий приплив сил, що я такою ще ніколи не була здорова. І коли на слідуючий день лікар покликала її зробити ОЗД, то побачила, що пухлини з метастазами нема. Вона була шокована і не могла зрозуміти, в чому справа, як таке може бути. А виявляється, що таке може бути, тому що те, що для людини неможливе, для Бога все можливе. І цим чудом я остаточно переконався і утвердився в тому, що віра в Бога
і Бог може все. Кожному дається по його вірі. Кожному дається по його вірі. І коли поступив в семінарію в Луцьк, зумовно, що було дуже стрімке служіння, було дуже стрімке бажання бути священнослужителем. Багато хто із наших однокурсників після семінарії не стали священниками, але в мене постійно було таке гаряче бажання саме стати священником. У 99-му році, якраз в день народження моєї матері, я прийняв таїнство священства, тобто став священником. І в той день, коли була хіротонія моя, мама мені дзвонила і розказувала, що у сні вона бачила Господа, який до неї приходив і відкрив її світло велике. І це світло було таке палаюче і біле, що вона в сні осліпла. І хотіла побачити щось, але відчула тільки голос Божий. І Господь прийшов і сказав, що я є Господь Ісус Христос, який сьогодні тобі посилаю благодать. І від того дня, коли сталося священство, я тривалий час не звертав уваги на себе, там, на якісь свої зовнішні чинники, на свої, скажімо так, зовнішній вигляд людини, тобто на тіло мається на увазі. Але десь через певний час, я так думаю, що це десь було вже під кінець року, десь листопад-грудень, і потім вже я так зрозумів, що це десь було в день ікони Божої Матері Скоропослушниці, це 22 листопада, бо все життя ця ікона постійно ходить за мною, переслідує мене, скажімо так. І я замітив, що на правому плечі у мене появилося таке так зване родиме п'ятно у вигляді Христа. Його раніше не було. Я не звертав на це ніякої уваги, тому що якось так до цього відносився скептично, лояльно. Але прийшов такий час, що мене почало це цікавити. Через 3 роки після своєї священичої хіротонії приїжджав до лікарів різних, був у монахів, у монастирях і почав цікавитися, що б це могло значити. Знаєте, і реакція кожного лікаря, чи священника, чи монаха була різна. І коли в 20 років я по благословінню житомирського архієпископа Володики Ізяслава пішов на першу свою парафію, то тоді почав роздумувати над глибинами духовних справ, з чого починати своє духовне життя. Чи з допомоги людям, чи з будівництва храму. Тому що прийшов у 99-му році на голе місце, Володика Ізяслав мені залишив місто і каже, ти тут господар. На тобі парафію, але немає храму. Немає нічого. Не було громади, нічого не було, абсолютно в ці роки дуже на сильних позиціях була Московська церква, Московський патріархат. На Житомирщині було дуже важко, тому що і були погрози, були залякування, були такі, скажімо так, реальні факти, які, про які сьогодні навіть мені важко згадувати і смішно, але вони мали своє місце в житті. Тому що від цього віра моя була тільки загартованіша і більш така, знаєте, вже сильніша. Але ми це все з сім'єю пережили, пройшли. І за 1,5 року повстав у місті Радомишль такий величенький храм. Розміри храму 8 на 10. Він
сьогодні знаходиться і на тому самому місці, бо він має таку особливу конструкцію, оскільки храм був змонтований за 2,5 місяці, фактично, а вже перевезений із Києва у Радомишль і зложений за 5 годин. Тобто це така сайдингова вагонкова конструкція, яка робиться дуже швидко. І так це було теж таке чудо інше, що от люди зранку йшли на роботу в місті, не було храму. Храму, а вечором ввечері йдуть, і вже є храм. І кажуть, як таке може бути? Це чия ідея? Ваша така була? Саме да, таким? Це була моя така ідея. Ви ще й добрий будівничий. Я складав проєкт, складав сам цей план. Пам'ятаю, що один священник мені допомагав з Києва. Це ваш перший храм. Знаю, що це ще ви це перший після храм. Того ще будували. Після цього був другий храм ще у місті Бровари. Такий самий? Такий самий. Вже після цього така життєва моя хресна дорога, такий мій життєвий хресний шлях, що прийшлося переїхати на Батьківщину, на Тернопільщину, і з Божою поміччю, з Божою волі, вже сьогодні є третій невеличкий храм. Я його називаю каплицею, тому що він ще не має тих форм церковних, які би я хотів, щоб дійсно мали. Але я думаю, згодом, часом ми будемо будувати вже наш храм повноцінний. Я хочу збудувати цей храм за грецьким проєктом. Це буде такий грецько-македонський проєкт. Буде прототип храму Духіарської обителі, який є на Афоні зараз. І у нас на вулиці Довженка, місті Тернополь. Чому? Тому що ікона скоропослушниці зі мною все моє життя. Відколи... Така назва цікава, скоропослушниця. Надзвичайна назва. Відколи я прийшов до Бога, то у нас вдома, в себе в Гримайлові, у нас була ікона скоропослушниці. Але я не знав, що це ікона скоропослушниці. Власне, що це значить скоропослушний? Тобто слухатися беззаперечно і швидко? В одному монастирі, в Духіарській обителі, була надвратна, надбрамна ікона. І от трапезар Ніл проходив мимо цієї ікони зі свічкою і постійно закаджував цю ікону. І одного разу Богородиця відкрила йому себе і каже йому: «Ніл, хватить обкаджувати мене, скільки можна?» Ніл подумав, що це диявол, і не послухав Богородиці. На слідуючий день він знову йде ввечері після молитви і знову тою свічкою закаджує ікону Богородиці. Богородиця знову йому являється і каже: «Ніле, ну хіба ж ти не чуєш мене, що я кажу тобі, не обкаджуй мене, мою ікону?» Ніл знову не послухав Богородиці. І коли третій раз йому явилася Богородиця і каже йому: «За те, що ти не послухав мене, я дам тобі сліпоту». І від того часу він осліп. І коли вже внутрішній стан, тобто духовність, духовний стан людини, підказав йому, що це була Богородиця, покайся, покайся. І він почав розказувати всім монахам монастиря, що сталося з ним таке чудо. Після того, як він покаявся, прийшов до архімандрита монастиря і сказав, що я каюся в тому, що я не послухав голосу Божої Матері, Богородиця йому вночі знову прийшла і сказала, що за те, що ти покаявся вчасно, і за те, що ти скоро відкрив своє серце і скоро зрозумів, що ти був грішним і немічним, і недостойним, і не слухався голосу Божого, а слухався голосу свого, то я даю цій іконі сама назву, яка буде називатися Горго Епікос, тобто скоропослушниця. По-грецьки Горго Епікос, а по-українськи скоропослушниця. І від того часу, хто буде до мене приходити і хто буде звертатися в будь-якому проханні
будь-якому, в будь-яких наміреннях я буду скоро слухати і скоро виконувати. І знаєте, якось так от в житті є така дуже цікава людська, ну і водночас смішна фраза, що як корабель назовеш, так він і попливе. І от відколи я вирішив в честь ікони храму Божого, ікони Божої Матері Скоропослушниці назвати храм, в цьому храмі постійно відбуваються такі от дуже скоро виконуючі різні явища, чуда. Ось, ми вже в своєму храмі маємо копію цієї ікони. Вона вся в золоті, в сріблі, в чеканці такий зроблена. Зараз біля цієї ікони також відбувається багато різних чудес. Ікона вже два рази мироточила. Мироточила ця ікона. Зараз на цій іконі є такий спеціальний ланцюжок, де люди кладуть якісь свої подяки, там обручки, сережки, якісь інші такі дорогі серцю речі, як подяку Божій Матері за одужання, за зцілення, за якісь вирішені проблеми. І от сама ікона, яка є оригіналом на Афоні, вона біля себе має стільки різних прикрас і стільки дорогих речей, що якщо б ці всі речі зібрати і продати зараз, то можна було б купити весь Афон. Тому сьогодні ви заінтригували не тільки мене, а й всіх глядачів. Мабуть, забирають сьогодні, не дозволяють, не благословляють монахи фотографувати цю ікону. Угу. Тому що навіть були такі випадки, що люди пробували десь, знаєте, там підкрадалися, тому що я вже перебуваю на фоні пару разів і бачив, як там десь нишком-тишком хотіли підкрастися, і потім дивилися на фотоапарат, що знялося. І ні разу ікона не відкрила себе на фотоапараті, ні разу. А чому? Тому що нема благословіння Божого, нема благословіння архімандрита там, чи ігумена. Якщо нема благословіння, значить нічого не буде. Ви часто буваєте на Афоні, щойно самі про це сказали. От так. Яке відчуття, коли ви стаєте, ступаєте на цю святу землю? От мені дуже цікаво взагалі, що відчуває людина і священнослужитель. Ви це знаєте, наша держава своєрідна, так? Так, ви знаєте, багато храмів. Ларисо, Афон це рай на землі. Тому що порівнювати Афон з Єрусалимом, оскільки я був вже багато разів і на святій землі, і вже бував на Афоні багато разів, то неможливо і не можна. І, скажімо так, такі речі не порівнюються. Єрусалим особливий тим, що в Єрусалимі є храм гробу Господнього. Там, де сталося Воскресіння, там, де сталося головне чудо християн – Воскресіння Христа із мертвих. Афон – це є дім Божої Матері на землі, це є уділ Божої Матері. Тому що, коли Богородиця тікала від язичників з Турції, з Ефесу в Грецію на Афон, то там, як говорять сьогодні святі отці, явився їй Господь і сказав, що тут буде твій дім. І тут буде стільки святих місць, які будуть присвячені всі для тебе, що тут ти знайдеш спокій і ти тут будеш головною ігуменею всього монастирського світу, монастирського життя і всіх монастирів всього світу. Але туди не пускають жінок зовсім. Абсолютно правда. Тільки Матері Божій там абсолютно можна бути і все. Абсолютно ви говорите правду, тому що дійсно так, бо головна ігуменя, головна жінка на острові на горі Афон – це є Богородиця. Вона туди нікого не пускає. І були випадки, коли жінки пробували туди їхати, і всі ті випадки закінчувалися фатально. Тому що ці всі жінки помирали на місці. Чому так, думаєте? Тому що жінка осередок обманом, гріха? Обманом жінка хотіла обманом попасти. Переодягалися в мирське, переодягалися в священичі вбрання, в підрясники, в ряси.
І обманом обманути Бога неможливо ні тоді, ні зараз, ні завтра. Жінка не є осередком гріха. Жінка з появою Божої Матері, вона має особливе місце в житті християнському сьогодні. Оскільки через жінку приходить відчуття Божої благодаті, відчуття ласки, відчуття любові, відчуття тої щедрості та ніжності. Так, перша жінка согрішила через те, що от гріх гордині і зависті, він по її недосконалому духовному стані призвів до того, що вона спокусилася. Вона не могла інакше поступити, тому що диявол зробив такі умови для жінки, що вона змушена була підняти руку і взяти оцей заборонений плід і його спожити, щоб дозволити собі хоча б на хвилинку відчути себе Богом. А вона права вибору тоді не мала? Ну, чому немає? Мала? Немало. Я думаю, що мала. Безумовно, що мала. Вона могла відмовитися. Адже ж Адам відмовився. Адам же ж, як перша людина, він же ж такий самий ж був же ж по духовному стані, по духовному розумі. А що, хіба він не попробував потім плода? Також попробував? То також попробував. Але жінка сказала йому, на, попробуй, і ми будемо такими самими, жінки. Як і був. Послухався, та, послухався жінки. Ніколи не треба слухатися жінки. Ну, так теж не можна казати, що не можна слухатися жінки. Бо жінки наші, вони інколи мають таке внутрішнє духовне відчуття, якого бракує нам, чоловікам. І взагалі жінка Нового Завіту, вона зовсім інша. Бо багато жінок, безумовно, що Божа Матір – це перша, але після Божої Матері багато жінок стали мученицями, великомученицями, подвижницями, мироносицями, зрештою, які стали святими, і до яких ми сьогодні преклоняємося, і, отримуючи Боже благословення, зцілюємося. А в вашому храмі зараз є ікона Божої Матері, Манявська Дегітрія. Так. Зараз вона перебуває в храмі, і вже цілий тиждень вона відкрита для людей, для прочан, для паломників. Вона має також дуже властивості, велике зцілення людини, так? Особливі властивості. Особливі властивості, так. Зцілення. Тому що, дивіться, навіть цього тижня, в середу і в п'ятницю, в день пам'яті святого Спиридона Тримофуцького, ікона перший раз замироточила, і зразу зцілилися двоє жінок. В п'ятницю ікона знову ж замироточила, і знову ж таки відбулося таке маленьке зцілення жінки, тому що жінка прийшла з дуже сильними болями в спині, і приклонившись до ікони, відбувши цілий акафіст, приклонивши на самому акафісті до ікони з вірою і зі сльозами, в неї зникли болі. Це ікона ігуменії Манявської. Її привезли тиждень тому з Манявського скита, що в Івано-Франківській області. Не минуло тижня, як вона почала мироточити. Священники помітили, що рівень масла у лампадці, яка горить над іконою цілодобово, не зменшується. Мироточить ікону ігуменії Манявської саме після водосвятних молебнів. Роса чи то миро, яке з'являється на поверхні святині, наділене лікувальними властивостями. Парафіяни, які їздили у Манявський монастир, стверджують, що там ікона також мироточила. У Тернопільському храмі Божої Матері скоропослушниці чудодійна роса раніше з'являлася на зображенні святого Пантелеймона. А цей святий відомий в усьому світі історіями небувалих зцілень. Кажуть, у храм ікони Божої Матері скоропослушниці приїжджають віруючі звідусіль, просять про здоров'я у своїх заступників. Ми дуже тішимося і дуже радіємо тим, що Пресвятая Богородиця якраз під час нашої молитви сходить до нас у вигляді якраз отаких подій. От є невидимо, духовно перебуває з нами. Ось це є для нас дуже велика духовна радість. Ось дуже ми радіємо через те, що дуже люди приходять, отримують по своїх молитвах зцілення до Пресвятої Богородиці. І хотілося б, щоб і надалі було навіть більше таких зцілень, щоб люди з вірою приходили, щоб молилися до Богородиці і отримали по своїх молитвах зцілення. Манявська ікона
вона особлива тим, що вона також була писана на Афоні. І вона попала після Афону в Новоафонський монастир в Грузії. І після Грузії, коли вже радянська влада хотіла знищити багато святих місць нашого краю, нашої землі, на всіх в той час республіках колишнього Радянського Союзу, то ікона Богородиця сама хотіла цю ікону зберегти. І вона передавалася з рук в руки монахам. І монахи до сьогоднішнього дня вони дякують Богородиці за те, що вона прийшла саме на український Афон. Бо сама Богородиця сказала, що я хочу до себе додому на український Афон. І цим українським Афоном є сьогодні Манявський скит, Манявська обитель, де є головний Христово-Звиченський храм, храм Косьми і Дем'яна, храм Йова Феодосія Манявських. Зараз відкрився новий храм Преображенський храм, Преображенський скит. Згодом він буде монастирем знову. І я думаю, що Манявська територія, вона буде мати дійсно з часом стільки монастирів, так само, як і на Афоні. А як монахи потрапляють на Афон? Це, тобто це є якийсь певна відбір певний, чи як це взагалі стається? Це є особливий відбір. Особливий відбір. Тому що попасти на Афон – це одне, а жити вже на Афоні, бути насельником якогось афонського монастиря, це потрібно дуже багато часу, і треба дійсно йти туди за покликом Божим. Бо коли ти дійсно хочеш себе показати Богові і згодом керівництву монастиря, що ти прийшов туди не з якимись цілями земними, а з цілями Божими, духовними, тебе бачать, замічають і тебе залишають. Безумовно, що ви можете мене запитати, що, чи є такі випадки, що монахи вертаються назад з Афону. Є такі? Я думаю, що є такі випадки. Є. Бо, знаєте, Афон, він особливий тим, що ти відчуваєш на Афоні якусь додаткову постійну силу, якої ти не відчуваєш в своєму мирському житті тут десь в себе, між своїми людьми, рідними, близькими. Навіть коли десь щось от робиш, цілий день працюєш там на благо монастиря, от ввечері, здається, немає сил, все втомився, хочеться спати. І тут невидимо десь от появляється стрімко якась енергія. Появляється сила, і ти ще хочеш щось зробити, ще щось помогти. Там, чи монахам їсти, помогти порозносити, чи там ще щось попоратися десь біля якихось монастирських угідь. Афон, він є особливим тим, що там постійна молитва йде. Постійна молитва рано, обід, вечір, вночі, цілий день. І дійсно на Афоні є практично такі всі святі речі, починаючи від частиць Христа Господнього і закінчуючи мощами апостолів, мощами святих угодників, відомих, знатних, Спиридона, Миколая, Петра, Афанасія Афонських і інших святих угодників Божої, до яких приклоняєшся. В кожному монастирі є десь приблизно від 200 до 500 мощей. То ви собі можете представити, що таке Афон і що таке Афонська земля. І це острів, держава, в якій є тільки святі речі, тільки святі храми, собори, монастирі. Більше немає ніяких мирських утіх, і більше немає мирських ніяких задоволень і похоти, і страстей. Тобто є тільки молитва. На Афон приїжджаєш, чесно вам кажу, відверто, що забуваєш про все. Отже, Володимире, вас знають як священника, який має певні властивості цілителя, я могла би так сказати.
займаєтеся зціленням людей, до вас приходять і ви допомагаєте знаєте. Людям. От цікаво, коли ви, власне, відчули в собі такі, таку можливість? Ви знаєте, пані Ларисо, я не можу сказати, що я зцілюю, тому що я не особливий, я не є святий, я великий грішник. Зцілює Господь людей. Ну, але через вас певним чином. Я відношуся до церковних традицій, до звичаїв, до обрядів по-особливому. По такому чину, як мене навчили в семінарії, до цього всього відноситися і ставитися. Мої викладачі, мої духовні наставники. І тому, я думаю, що не потрібно так говорити, що я там якийсь цілитель чи якийсь чудотворець, тому що це все робить Господь. Головне, щоб була молитва щира від священника, і щоб священник хотів і мав бажання дійсно цій людині, над якою ти молишся, дійсно дати їй відчуття зціленості, сил здоров'я і повноцінності в житті. Головне, щоб священник не думав під час молитви про свою особисту славу і про те, що він це робить сам, бо все це робить Господь. До кожної людини окремий підхід потрібен. Ви приймаєте людей, я знаю, поза богослужіннями, люди до вас приходять? Так, безумовно. Кожен люди зі приходять. Своїми проблемами? Так. Це своєрідна сповідь, чи це просто ви як у ролі, скажімо, психотерапевта виступаєте? Кожен розкаже про свою біду. Безумовно, що дуже важко на свої плечі, на свої ремена брати чужу біду, чуже горе. Тому що, як правило, люди приходять дійсно з своїми такими значимими життєвими проблемами. Хтось хворий, хтось безнадійно хворий. В когось сім'ї проблеми, в когось діти мають якісь труднощі певні. В когось якась сталася така трагедія, аварія. Чому так питають? І так далі, і так далі. Багато є різних таких моментів, з якими люди проходять і, знаєте, є навіть такі люди, які заради цікавості приходять. Я таких людей здалека бачу. І стараюся бути духівником для людей. Духівником. Я не можу бути, як ви кажете, психотерапевтом, тому що психотерапевт – це той, який знає бездоганно повну психологію людського єства, рухів, поведінки, погляду і всього іншого. Психологія, наука є в семінарії, в академії. Ви не знаєте, мабуть, а відчуваєте. Ви якраз говорите правду, істину, в тому, що є внутрішнє відчуття, яке прийшло з часом, яке прийшло з віком. Це не просто так от взяв, хтось мені і дав це відчуття. Знаєте, тому що до цього я всього йшов з роками. З роками наболівших проблем, з роками особистих якихось пережиттів, з роками людських певних таких речей і життєвих ситуацій, що через все ти проходиш і вивчаєш. Вивчаєш той гіркий досвід помилок, гріхів людських. І стараєшся іншим людям, які через це саме проходять. Тому що люди переважно переходять через майже одні й ті самі такі глибокі духовні помилки. Колись руйнували храми, нищили. За це сьогодні страждають діти, внуки. Колись розлучали сім'ї. Колись крали, колись там руйнували і так далі, і так далі. Багато можна сьогодні сказати, що таких є моментів в житті, що за ті гіркі помилки не розкаяні. Сьогодні дітям, онукам, правнукам приходиться дуже-дуже сильно, гірко, дуже трагічно і стражденно розплачуватися. Тому що за все людина в житті платить. Так само, як платить за хліб, який вона купляє в магазині. Бо хліб один має свою ціну, а другий має свою ціну. Так само і гріх має в житті. Той гріх має свою ціну, а інший гріх має іншу ціну. І за все треба розплатитися з Богом, тому що треба шукати шляхи.
І знаєте, от є такі моменти сьогодні, що люди кажуть, є в мене родове прокляття, тому що там хтось там нагрішив, я знаю про це. І приходять і кажуть, отче, що я не відкуплюся від цього родового прокляття. Ну, люди не хочуть читати Святого Писання, люди не хочуть взяти в руки Євангелію і зазирнути туди, щоб познайомитися ближче з Христом. Вони от зациклюються на тим, особливо у нас на Галичині, що от я маю ходити в церкву, бо тому що всі ходять, я маю ходити. Я маю йти до бабки віск виливати там, чи якісь яїчка качати, чи карти кидати, бо тому що так всі роблять. І вони мені поможуть, тому що вони мають якісь там особливі дари. Та ніяких у них дарів не мають, вони маніпулюють людським розумом. На таких речах заробляють кошти, призначають якісь там окремі плати за це все, розумієте? І стараються людині внушити то, в що вона повірить, тому що вона, людина як, приходить до якоїсь людини, там, знахарки, чи якоїсь там ворожбитки, чи якогось там цілителя, чи якогось там екстрасенса, сидить під кабінетом на кріслі. І так, знаєте, хитається тілом, головою і каже, зараз мені стане легше. Людина собі внушає, тобто вона вже от здоровий організм, здорові клітини, які йдуть від розуму, вони заставляють, вони гонять оті от погані клітини з організму. І людина, коли внушає собі те, що в неї, що їй зараз стане легше, через годину саме внушання приносить її полегшеність. Ну, отже, коли людина, краще. Я перепрошую, підходить, приклоняє коліна перед образом певним чудотворним, зцілитель, то, може, вона собі також внушає, що їй стане легше, в неї є віра. Це однозначні поняття, чи це щось різне? Просто, власне, до кого ви вона знаєте, прийшла з цією вірою? Однозначні, це похожі відчуття і практично однакові поняття. Але річ в тому, що ми приклоняємося до ікони не як до якогось предмету чи до якоїсь речі, а ми приклоняємося до ікони як до отого самого плаща, чи як, наприклад, до тої самої ризи. Жінка доторкнулася до краю одежі Христової і зцілилася після 12 років кровотечі. До Богородиці приходили люди після Вознесіння Господнього і торкалися краю рис, краю її плаща і зцілювалися. Сьогодні є пояс Богородиці в Отопецькому монастирі, люди приклоняються від цього, до цього пояса і зцілюються. Тобто це є добро, і це добро благословенне Богом, тому що через це добро людина, яка приходить з покаянням, просячи зцілення, чи оздоровлення, чи якоїсь іншої речі, якихось своїх духовних наміреннях, це добро в неї затверджується, і воно, це добро, старається по волі людини залишитися там чим подовше. А коли людина йде свідомо на якесь зло, хоче навести, знаєте, якісь дружні стосунки зі злом і внушає собі те, що от зло мені зараз поможе, то зло може помогти тільки із-за того, що оце внушання, тобто саме внушання, воно є, походить від добра. Бо внушання – це є клітини, які оздоровлюються всередині в організмі. Ми їх не бачимо, ми їх не відчуваємо, але ми можемо тільки десь внутрішньо їх направити в той момент чи в то місце, там, де є якась болюча проблема. І та біль зразу вона зникає, вона проходить, і потім ми кажемо, що от нам стало легше. Але потім все ж таки, після того, як відвідуємо якогось знахара чи екстрасенса, біжимо все рівно ж до церкви. Розумієте? Тому що, ну, що на сьогоднішній день краще? До речі, людина завжди біжить до церкви тоді, коли їй погано. І дуже мало йдуть, щоб подякувати. От мені добре, в мене все гаразд, але я йду до церкви і подякую Богу за те, що мені добре. Абсолютно. Це така якась природа людська. Отче Володимире, ми з вами сьогодні
я так сподіваюся, розповіли багато цікавого, ви багато цікавого розповіли для наших глядачів. Але давайте все-таки повернемося до великого свята, яке буде через кілька днів, Різдва Господнього Сина. Здається, що більшого свята, ну такого добрішого свята, щирішого свята, то немає для людини. Абсолютно з вами погоджуюся. Тому що, знаєте, от такі є блаженні хвилини в сім'ї, коли хтось в родині чекає народження дитини. Мама готується по-своєму особливо, батько готується по-своєму, також чекаючи там, чи первенця, чи другу, чи третю дитину. І кожна дитина в сім'ї, вона бажана. Там майбутні бабусі, дідусі, вони також мають особливе відчуття, тому що їм не віриться, що вони через кілька днів будуть бабусею чи дідусем, правда? Ще хтось готується до цього також по-своєму. Весь світ сьогодні готується до народження Христа. В кожного особливе відчуття. Хтось до цього відноситься по-духовному, хтось мало по-духовному, хтось відноситься просто по-мирському. Хтось трави готує, хтось молиться. Абсолютно, абсолютно. І знаєте, свято Різдва, воно є святом радості. Святом появи на світ якраз отого Месію, якого чекали всі народи і всі покоління, і всі цивілізації. Радість Різдва, вона вселяє нам надію на те, що і в нашому житті завжди може бути кожного дня радість. Я хочу побажати, щоб ми невинне серце, оту невинність Рождества зберегли в своїй душі до кінця свого життя. Щоб ми завжди були дітьми. І якщо в нас буде відчуття дитини, то ми ніколи не будемо думати про зло і про гнів. Ніколи не будемо думати про смуток і про печаль, про якісь інші злі речі, про війну, про те, що треба одних нищити, а других підносити, одних величати, а других пригноблювати, і так далі, і так далі. Тому нехай бажаю всім нашим жителям міста Тернополя, Тернопільської області, всім глядачам каналу ДТБ, всьому священичому, всьому діяконському чину, монашеському, бажаю відчуття дійсно великої радісної рождественської благодаті, щоб младенець Христос освятив кожну душу і кожне тіло, щоб він наповнив наше серце теплом та обігрів нас всіма тими ласками, тими дарами, які нам найбільше в житті потрібне, щоб він нам давав безумовно відчуття зосередженості і відчуття контролю над своїми гріхами, над тим, що можна, що не можна, що треба, що не треба. І нехай Божа Матір, яка народжує Христа, яка тішиться своєю дитиною, дає нам всім відчуття свого омофору, відчуття своєї материнської любові безмежної, вічної. Дякую, отче Володимире. Дякую вам за сьогоднішню присутність в нашій програмі. Нагадаю всім, хто нас дивився сьогодні, що в нашій студії був настоятель храму ікони Матері Божої Скоропослушниці отець Володимир Бичак. Розмовляла з ним Лариса Михальська. До нових зустрічей у відвертих діалогах. Я бажаю кожній людині, щоб кожна людина хоча б раз в житті побувала на тих святих місцях, і щоб вона, приїжджаючи додому після тих святих місць, дійсно стала такою милосердною, якою був Господь, якою була Божа Мати і всі апостоли та ученики Христові.